Укриття! Кроки та вулиця мене! Укриття! Бігом! Терміново в укриття! Метро! Укриття! Бігом! Я проснулася пів-восьмого від дуже такого страшного звуку, і це наскільки був страшний звук, ракета летіла, і просто воно все гуділо, шуміло. Я не знала, що мені робити, я хотіла збігти, спуститися в укриття, і думаю, я зараз забіжу в ванну, я забігаю, виходить, в ванну, і в мене просто дзеркало, наскільки дзеркало відлітає, що якби хвилин, навіть не хвилина, це секундочка, я б все, мабуть, була б порізана. Повітряна тривога. Врятуйте своє життя, спускайтеся в укриття. А ви стоїть там не зробили? Там у нас осколок видно в ухі. О, на пам'ять можна все. Так. Ми спустилися в метро, стояли на пероні. І відчули дуже-дуже сильну вібрацію, десь навіть дві вібрації, да? Відчули вібрацію, посипалося через ескалатор, я не знаю, що там посипалось, дуже багато пилу було, і страшно дуже було. Був сильний вибух, так. Да.